сам перший заступник секретаря РНБО Олег Гладковський попросив провести розслідування і на цей час призупинити його повноваження у Радбезі. Водночас він відкидає всі звинувачення. У НАБУ заявили, що проаналізують інформацію, яку оприлюднили журналісти. На офіційній сторінці бюро у Фейсбуці сказано, що згадані у ЗМІ підприємства вже є об'єктом розслідувань. Загалом детективи вивчають матеріали щодо 15 оборонних заводів.